В автомобілях, які перевозили через кордон лафетом, знайшли цигарки. Так, на митному посту Доманово, що на українсько-білоруському кордоні, 3 тисячі пачок цигарок на суму 112 тисяч гривень виявили під час огляду цього транспорту. Тютюнові вироби різняться за назвою та складом, однак їх об'єднує білоруське виробництво та відсутність акцизних марок України. Водій тягача, громадянин України, тепер має пояснити свої дії працівникам митниці. Разом з тим, проти нього склали протокол про порушення митних правил. Стаття передбачає конфіскацію цигарок та штраф у повному розмірі їх вартості.